відпрацьовували ми гасіння пожежі і обслідували повністю всю територію навколо. І так само рятували людей, які були в середині цього приміщення. Взаємодія з нашими підрозділами з Польщі і вашими підрозділами з України дуже добре була поєднана, і нам це дуже сподобалося. Праця між нами і вами. Тактику спеціальні навчання. Основним завданням було саме налагодження співпраці різних підрозділів, наших пожежно-рятувальних підрозділів, кінологічних розрахунків, як Польщі, так і наших кінологічних розрахунків. Зібралися для того, щоб провести командно-штабне навчання українсько-польське, де продемонстрували навики, які трапляються в повсякденній діяльності.